тобою на проспекті Чорновола 2. От бачиш, тут є якийсь івент хол кіно і Павлівський пивовар. А, дивимо, хтось стоїть футбол. Щось спитаємо, що там цікаво є. Давай. Ви ще не знаєте? Ні, не знаємо, там тут швидко. Одним словом. Зараз буде відбуватися щось неймовірне. Там що? Чесне слово. Ми любимо відпочивати, тому зараз збираємо велику кількість людей для того, щоб відпочити по-іншому. Ага. Ви знаєте, як відпочивати? Пиво, дівчата. Щось знаєте, в принципі. Так. Ми зараз збираємось подумати. Це рідкість. Але ми збираємося, зараз порядка 200 людей зараз сюди прийде. Ого. Правда? Бити нікого не будуть. Я там був, я вже... Бити. Бити не будуть. А, ні. Швидше за все, що не будуть бити. Хіба що невеличкі потасовки, коли... Знали правильну відповідь, але не сказали їй. Ага. Так, таке буває. Попічні лігонечка. Дивіться, зараз ми там збираємось у вигляді такої десь дотичної гри до що деколи. Ми розбиваємось на команди. Я зі сцени задаю вам питання, ви відповідаєте. Команда, яка виграла, виграє все. Ага. Виграє світове визнання, виграє море призів, море адекватних власних знайомств. І просто шок від того, як можна відпочивати. Класно, йшли на пиво, тут зустріли якісь інтелектуальні ігри. Я абсолютно сильно вас запрошую, ви повинні взяти. А можна, так? Да? Класно, Даш, скачи від радості. Я навіть вам відкрию до цього. Так, ну ми вже куди-то зайшли, ми кудись пройшли, нас кудись сійду запустили. Туди. Да. Ну що, підемо туди? Що там цікавого? Мені написали там, я сказав окей, все. Всі кудись ідуть. І ми за ними. Що тут? Якийсь зал? Що, концерт буде чи що? Щось незрозуміло. Класно, слышиш, тільки місто. Мабуть, концерт буде. Там молодий чоловік, який нам розказував з самого початку. Давай. Я так розумію, пива з дівчатками не буде, так? Да? Буде багато пива, буде багато дівчат. А, отак навіть, так? А, отак. Навіть я подумав. В чому гумор? В чому гумор? Всі люблять проводити свій вечір якось. Правда? Так. Да. Зазвичай, ну так якби, тех такий, взяти пиво, посидіти, поговорити, ну, взагалі, абсолютно. Хто як собі бачить? Ну, зазвичай пити пиво і... І періодично подзюрити, бігати. Так, от, ну, для різноманіття. Як один філософ казав Гуцульський, бути посередником між алкоголем і ґрунтом. Чому? Гронко чи перше? Не знаю, чесно, братан. Діло в тому, ми вирішили все-таки допомогти людям відпочивати. Все-таки мені здається, що якщо в тебе є вільна хвилинка для того, щоб відпочити, середа, вечір, ну, начебто, тебе, в принципі, ні до чого не зав'язує, ти можеш просто піти, попити пиво і поїхати додому. Скажімо, профіт від цього, ну, ніякого. Ну, тобто, ти просто побув. Так, згодні. Ні, трошки не згода. На крім радості для мочового пузиря, як то кажуть, для міхура. Так, ну, мочовий пузир, я не думаю, що він... Пиво ж, як то кажуть, кайф, коли воно входить, а потім подвійний кайф, коли воно виходить. Да-да-да-да-да, там, що там казали, да. По великому рахунку, ми вирішили, що оцей час можна задіяти. Люди приходять сюди. Приємне з полізне. Так. Ну, по великому рахунку, це основне наше завдання. Ми хочемо, щоб цей час вечора середи прийшов з користю. Що пропонуємо ми? Прийти, зібратися когортою. Просто офігенських класних людей в одному місці. Зібратися в одному. А де ви їх набираєте? Як та я всіх набираєте? Тут половина моїх родичів, половина друзів. А, отак, да? А ще половину я взагалі не знаю. Тобто три половини. Ще трохи будете знати, так? Ну як там, винімаєте людей із толпи чи як? Як ви збираєте? По великому рахунку, ми кажемо, що так можна, люди кажуть, да, давай. Ну, десь так воно виглядає. Якось так сарафанне радіо працює, так? Це чи соціальні сітки? Ні, першочергова ідея – це зібрати хороших людей, однодумців, які скажуть своїм друзям, а ті скажуть своїм друзям, а ті скажуть своїм друзям. Так ми відсіємо людей
зацікавлених, хороших, активних, від людей, які просто... Сумних і пасивних, так? По великим рахунку, ну, таких сірих, можливо сірих. Яких все влаштує? Ну, самі розумієте, що для великої кількості людей, як ми вже говорили, попити пиво — це... Якась зараза музику все гучніше робить. Ну, це кльово, так, бачите, вже це... А погано чути, тоді вам голосніше потрібно буде в мікрофон. Це знак, що, в принципі, все починається. Драйв починається. Тут ми збираємося для того, щоб подумати, для того, щоб відпочити і трошечки стати краще. Якщо ти не знаєш по великому рахунку відповіді, то ти запам'ятовуєш її і можеш потім її розказати. Так, хочеш змінити країну — почни з себе. А ми починаємо з себе, з братчика, з цих прекрасних людей, які тут вже потрошки заповняється зал. Скажу наперед, це 8-ма гра для нас. Кожен раз ми збільшуємо кількість учасників майже вдвічі. Тобто те, що ми робимо... Я ні хрена не розумію, але мені вже інтересно. Те, що ми робимо, це насправді весело, це насправді кльово. Атмосфера, яка тут панує, до неї можна доторкнутися, як я люблю казати. Це аура. Ну, тобто все, що витає в повітрі, ти об неї можеш вдаритися. Це кльово. Це кльово, рекомендую всім брати участь в цьому. Бо... Ну що, зараз будемо відчувати і спробуємо передати. Найближчих 2 години буде жаркими. Я обіцяю. Шоу Мазагон. Так. Саме так. Що, наскільки я поняла, тут будуть то ли квест какой-то, то ли какие-то, что никогда в этом плане, я даже не знаю. Каждый стол — это какая-то своя команда, они собираются дружненько и завоевывают главный приз. Не, ну а как на какие-то вопросы там будут отвечать, что, да? Ну, получается, да, там на экране появляется вопрос, они там бумажечки, вопросники отвечают на него, потом это все сдают. Ну и параллельно я смотрю, народ пивандером запасся. Ну, однозначно, сейчас наедятся, напьются и будут еще... Ну, какое-то молодежное, насколько я понимаю, такое модное течение. Да, это не просто сесть нажраться, а с пользой для мозга провести свой час. Ну, классно, посмотрим. Прикольно придумали, да? Да, народ подтягивается, я смотрю, что собирается уже. Низкий старт дан. Да. Більше, ніж гравців на першій грі. Правда прикольно? Ну, типу, ми так собі сьогодні іронізували. Вітаю вас з 8-ю грою Clever Wrestling. Як не крутий, як би ми дуже гарно всім не розказували про те, що тут відбувається, все рівно є дуже багато нових команд. Привітаємо обласками нової команди. Ну, їм треба зрозуміти, куди вони попали. Друзі, я вам обіцяю, що це буде яскраво, що це буде тепло, весело, класно, інтелектуально. Шрачку принесли, класно, так треба більше. Ми стараємося зробити завжди для цього все. Давайте невеличку таку настанову на гру зробимо. Моя перша настанова – бути усміхненими, бути чемними, бути гучними, бути добрими, бути жартівливими, бути... неймовірним, просто неймовірним. Ми зможемо це зробити сьогодні, правда? Так, ну, я впевнений. Я, так знаєте, трошечки поступив як егоїст, і дуже багато дівчат я сьогодні попросив вибігати на сцену і цілувати ведучого. Можна. Ну, типа, хлопці, дівчата, вибігайте це. Добре. Щодо гри. Що сьогодні буде відбуватися? Сьогодні ми будемо грати, як завжди, таке, щось нове. Кожного разу гра Clever Wrestling — щось нове. Ми завжди пробуємо зробити щось цікаве, кльове, яскраве, ну, нове, по великому рахунку. Ваше завдання — бути кмітливими, уважними і веселими. Якщо ви не знаєте відповіді, відповідайте весело, і ми це також нагороджуємо. Питання сьогодні підбирали трошечки складніші, ніж минулого разу, але цікаві. Рекомендую всім думати нестандартно. Ми готові починати? Друзі, ей! Ще голосніше, трошки голосніше, голосніше, голосніше!
Клас, я всіх обожнюю. Всіх обожнюю. Записуємо відповіді на листочках, ми їх збираємо і віддаємо. Але трошечки про сумне. Той, хто буде користуватися будь-якого роду гаджетами, телефонами, планшетами, інтернетом, ми будемо штрафувати в плані балів. Добре? Будьте джентльменами і леді. Ми зібралися для того, щоб подумати, повеселитись. Не обманюйте один одного. Ми починаємо, правда? Ми довго чекали, там вже півгодинки чекаємо. Тури звичні. Трошки питань, трошки картинок, трошки звуку. Буде весело, я вам обіцяю. Насправді, це просто весело. Поїхали. Максимум уваги на екрани. Володя, починаємо перший тур, перше питання. Весело. Якщо вірити французькому прислів'ю, коли найлегше бути моряком? Ми завжди починаємо з таких легеньких, ми потім будемо визначатися далі. Окей, друге питання. Верблюжа дорога, шлях злодія, караванний шлях, оленяча стеж. Як це називаємо ми? Почався збір правильних відповідей. Якісь на, листочки збирають. Да, на першому турі. Якісь листочки збирають. Буде спекотно. Трошки тихо, але я знаю, що ви виправитися. Ми виправимося, що давай. Питання буде цікавіше. Оце кльот. Це класна річ. Я так само зробив, насправді. Четверте питання. Віолончелі треба слухати. Вгадала? По фільмах ні. Розуміюся. А в першому турі, так, да, багато чого. Багато вгадав у першому турі, так? Да? Смотрю, в залі хтось знімає. У мене подозріння, знаєш, що парень ходить, він відповіді підсматрює у одних і за небольшу плату здає відповіді інших. Да. Тоже можна денег подлохматить. От по рядам пройтися від одного столика до іншого. Спитати там, наприклад, за правильний ответ. Да. Чи може там подсмотреть, що називається, переснять, знаєш, а другим как бы скинуть. Ну, да. Или шпору подсунуть. Если согласятся. Оцініть, будь ласка, тур. Я своїх слухати, як ви оцінюєте. Ручники стерпли, спливаються річники. Дякую. Це було перфектно, так щоб ви зрозуміли, що відбувається. Перекур, я так понял, да? А? Интеллектуальный перекур. Да. Все идут проветрить мозг. Может, закажем что-нибудь? Там какую-то я там. Конечно, потому что мозг надо чем-то подпитывать. Да, тарелку какую-то мясную видел, да? Да, здоровенную такую. Сейчас мы ее закажем, посмотрим, что там на самом деле есть. Салатка курица с сыром, фрайдестейк свиней, шницель, картофель подвешен с шпондером и два соуса. Соус удель тартар и соус барбекю. А також йде на гарнір, чисто пушкова зробка. Це на компанію, так? Місне плато, так? Це гаряча страва, вона видається на гарнір. Класна вибора, смачна, не дай. Thank you.
принципі, вже так візуалізувалося насправді. Так, я поки тут сидів, в мене ідея стартапу виникла. Правда? Гроші крізь пальці йдуть, можна ж ставки ділять. О, а ми вже, до речі, тоталізатор можна зробити. Ми вже почали, я вже десь, минулої гри, якщо чесно, я вже 9 гривень виграв. Та ви що, олігарх. Реально, ну типу, вам смішно, типу, бабло крутиться. Так, да, ми тут зробили пропозицію, можна ж тоталізатор тут організувати. Подпольний, як то кажуть. Ми давно пропонуємо. Ти бачиш, тут всі гроші заробляють. А, ну так. Все, давайте там треба. Так, да, бабло крутиться, Даша. 9 гривень це серйозно. Нас знімають там, будь ласка.
Кльо. Вас вітаємо. Ви молодці. І чемпіоном восьмої гри. Апарат, будь ласка, зі складу. Будь ласка, апарат. Вони там. Чемпіоном восьмої гри, колес. Тримайте кулачки. Команда Homo Sapiens не займає перше місце. Це вже так звично чути. Перше місце команда Троянський досі. 83 бали. 83 бали. Ходіть сюди. Троянські досі, аплодисменти, та не чую. Тут чемпіони колеса, це не що-небудь, це... Ого! Акуратно, братчику, ну. Це вже також традиційні наші учасники до центру ближче. Не вщухають аплодисменти для команди Троянські Лосі. 83 бала. Нагороджується сертифікатом на купу бабла. На купу бабла. Це серйозні гроші. Я вас вітаю, ви чемпіони, давайте побудьте. Вітаємо. Я всім дуже дякую. Сьогодні було атмосферно, рекордно, кльово, тепло, тільки не для першого ряду, всім пішов сидіти. Я впевнений, що на наступну гру ми зберемо ще більше команд, буде ще більше емоцій. Я дуже сильно радий. Зустрінемося зовсім скоро. Я вас люблю. Майте бажання, залишаємося і продовжуємо відпочивати тут. Видели, решили пивка глотнуть, да. А попали на такую движуху кайфовую. Креативная такая команда устроила, такой движ. Не, очень приятно, что ребята приходят не только пиво нажраться там, а попить пивка, поиграть в интеллектуальную игру такую интересную. Ну, мне очень понравилась такая живая компания. Чучок? Классно. Аж слышно, как так мозг крутится, все работает. Да, и температура в зале повышалась с каждым вопросом. Так, надо пойти домой, дать мозгу отдохнуть. Пойдем. А, спасибо Павловскому пивовару. Дорогие наши зрители, подписывайтесь на наш канал, пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Big4U на YouTube.